Друже казах, скоро чергова річниця революції, так, революції достоїнства. Як на вашу думку, що щось змінилося за цих 4 роки, що відколи відбулася революція? Які негативні моменти цього, які позитивні, які зрушення взагалі є? Ну, то, що в 14-му була революція, просто, на мою думку, вона перемістилась в зону АТО. І всі яскраві, всі щирі патріоти, вони тут, на передовій. От. А то, що там... Як ви вважаєте, взагалі оця революція достоїнства, вона досягла своєї цілі? Ні, поки ні, вона ще триває, революція. Вона ще триває. От поки триває оця війна, і вона ще не закінчилась. Я згоден от, з Ярошем, колись він говорив таке, я от повністю, цілком і повністю згоден з ним. Що вона ще не закінчилася, революція? Вона ще не закінчилась. Тому що під час війни підсуетились якісь такі гідоти, які зараз во владі. От, і... Скажімо, на крові захопили цю владу. Так, на крові вони захопили і... І вони просто воспользувались моментом. Так, а і ось... це не справжня влада. Справжня влада буде після війни. Не будемо говорити, що це АТО. Це справжня війна з агресором російським. От. І поки не закінчиться війна, не закінчиться оця революція. Вона ще триває. Поки йде війна, поки литься кров наша. Так, ви з Казахстану, але воюєте за українську армію, скажімо так, доброволець. Ви відчуваєте якісь ось ці всі негативні зміни, які відбуваються, вони впливають якось на вас негативно? Звичайно. Не то, що негативно, я ніколи не втрачаю свій оптимізм. Я... А от що ви відчуваєте, коли ці всі зміни відбуваються в такій негативній в Україні? Ну, все це має бути, поки ми не переможемо. Я не втрачаю оптимізму, я впевнений, що ми переможемо. А от ви, так ще раз наголошую, ви з Казахстану. А як ваші родичі, там близькі, друзі відносяться, що ви воюєте проти Росії тут в Україні? Це нормально. Мої близькі родичі, мамо, браття, всі нормально відносяться. Вони вполне адекватно. Окрім моєї молодшої сестри, яка не дивилась російського телебачення. І що мріють там якоїсь Росії там. Ну а в общому цілому там в Казахстані от, рускоязичні вони всі пропутінські. Пропутінські. Ну тому що промили мозги, там телебачення в основному. Але ваша родина за Україну? Так, вона за Україну. Так, так. Що, слава Україні! Героям слава!